Велика Британія планує передати нову гусеничну машину розмінування Минюф-370 для потреб Збройних сил України, повідомляє британське Міністерство оборони. Машина, розроблена та вироблена швейцарською компанією Minjuf Systems, є пілотованою гусеничною платформою з захищеною бронекапсулою оператора та мінним тралом. Мінний трал призначений для розмінування території з густою та важкопрохідною рослинністю, що особливо актуально для розмінування типових українських земель, лісопосадок та сільськогосподарських угідь. Минюф може знешкоджувати протитанкові та протипіхотні міни та має середню продуктивність розмінування від 15 тисяч метрів квадратних до 30 тисяч метрів квадратних на добу. Машина оснащена дизельним двигуном Deutz з потужністю 367 кінських сил та має модульну конструкцію MW370, яка включає систему кондиціонування, що дозволяє працювати у різних метеорологічних умовах. Крім того, на борту встановлені системи моніторингу відмов її вузлів та агрегатів. Безпеку оператора забезпечує п'яте, подібне днище та захисне скло, яке витримує влучання бронебійних боєприпасів. Також важливо відзначити, що машина працює у двох режимах – пілотованому та безпілотному, дозволяючи оператору керувати нею на відстані до 1 кілометра. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.